Вітаю, це програма «Шах і мат». Мене звати Олена Федоренко. Як завжди у цій порі говоримо про важливе та актуальне. 18 травня вступив в силу закон про мобілізацію. Що чекає на українців та як зміняться мобілізаційні процеси? Розбираємося сьогодні. Гість моєї студії – адвокат Роман Ухов. Пане Романе, радий вас бачити. Вітаю. Навзаєм, вітаю вас. І одразу розкажіть, будь ласка, новий закон про мобілізацію, що зміниться принципово, на чому би ви тут акцентували, от які ключові відмінності у порівнянні з попереднім законодавством? Ну, я можу сказати, що дуже сильно, прям суттєво законодавство по мобілізацію, воно не змінюється. Закон, який прийнятий, вступив в силу, він насамперед, такі зміни були покликані усуненням певних колізій та недоліків, які до теперішнього часу існували в нашому законодавчому просторі, для того, щоб, скажімо так, певні особи не змогли ухилятись від мобілізації, ухилятись від виконання певних своїх обов'язків, пов'язаних із мобілізацією, для того, щоб зробити зрозумілим відносини між державою та громадянином, які пов'язані з мобілізацією, та щоб особа розуміла, що саме може її чекати, на яку відповідальність вона може розраховувати і яким чином їй взаємодіяти саме з державою. Тобто вказаний закон, він суттєво не змінює положення законодавства про мобілізацію, а саме уточнює та усуває певні колізії. За законом, всі чоловіки призовного віку зобов'язані оновити свої військово-облікові дані впродовж 60 днів з моменту введення закону в дію. Де саме це можна зробити? На теперішній час законом передбачено, що оновити свої дані військовозобов'язані мають право або шляхом з'явлення безпосередньо до органів ТЦК, або шляхом створення відповідного кабінету військовозобов'язаного, або шляхом подання відповідних документів до органів ЦНАП. Тобто особа має три, скажімо так, різних шляхи для того, щоб ці дані оновити протягом 60 днів та передати актуальну інформацію про себе та про своє місце знаходження. Чому, на вашу думку, всіх так шокувала новина? Адже і раніше була така вимога оновити свої дані. І от чому такі жорсткі зараз рамки – 60 днів? На теперішній час всіх шокувала новина, оскільки до теперішнього часу, ну скажімо так, не було належним чином конкретизовано строки, у які військовозобов'язаний повинен повідомити військомат про зміну своїх ТЦК та СП, про зміну своїх персональних даних. Не було чітких, скажімо так, врегульованих термінів, в які особа повинна з'явитись до ТЦК та СП, та були проблеми, скажімо так, для притягнення вказаних осіб до відповідальності, які це не зробили. Окрім того, закон покликаний зробити так, щоб ТЦК та СП, скажімо так, не бігали за кожним та не вимагали саме оновити ці дані. Тобто громадянин вже сам буде зобов'язаний з'явитись, відповідно подати відповідні дані. І якщо він це не зробить, то ТЦК може вільно притягати до відповідальності, вживати примусові заходи. Тобто це покликано на те, щоб спонукати громадян саме самостійно оновлювати ці дані та подавати відповідну актуальну інформацію про себе до відповідних органів. Отже, відлік вже пішов, так, і люди вже мають з'являтися до ТЦК чи ЦНАПів, чи оновлювати дані в електронних кабінетах. Що буде тим, хто цього не зробив? Які санкції передбачені законом? Законом передбачено, що якщо особа не з'явилась вчасно та не оновила свої дані через ТЦК або інші органи, то органи ТЦК, по-перше, будуть надсилати певні вимоги, передбачені законом про те, що особа зобов'язана все ж таки виконати свої обов'язки. Якщо така вимога не буде виконана, то працівники ТЦК зможуть подавати позовну заяву про обмеження права керування транспортним засобом. Окрім того, подання вказаної вимоги вже буде свідчити, що особа скоїла адміністративне правопорушення, та працівники ТЦК будуть мати змогу виносити відповідно постанову про притягнення до адміністративної відповідальності. І якщо особа вже не виконає, скажімо так, вказану вимогу, то вона буде перебувати в відповідних обліках поліції. Це так званий розшук відповідно до чинного законодавства, і може бути затримана працівниками поліції, якщо вона буде пересуватись містом або пересувати через блокпости, доставлена до органів ТЦК, де їй вже буде вручена відповідна повістка на проходження там військово-лікарської комісії. І якщо вже особа не буде з'являтися за вказаною повісткою, знову ж таки буде виписаний штраф, особа буде притягнута до адміністративної відповідальності. І якщо вже буде там декілька штрафів, то може бути вже вирішено питання про притягнення до кримінальної відповідальності органами поліції.
Тут ще хотіла би уточнити, от ви сказали, що можна буде оновити дані через електронний кабінет. Про який саме реєстр йдеться? Це той оберіг, який вже існує, чи існують якісь інші реєстри? Ну дивіться, є єдиний реєстр військовозобов'язаних. Є там певна база оберіг, до якої мають доступи саме працівники там ТЦК, працівники правоохоронних органів з певними обмеженнями. Особа буде мати доступ лише до кабінету військовозобов'язаного. Та має відповідний доступ, оскільки він ще цей кабінет, він належним чином станом на сьогодні не працює. І особа може вносити відповідно самостійно дані про те, де вона перебуває, чи має вона право на відстрочку, подавати там певні документи, якими вона обґрунтовує, що вона, наприклад, має право на відстрочку, та повідомляти актуальні дані для того, щоб працівники ТЦК змогли зв'язатись. Окрім того, як вже було заявлено працівниками ТЦК, що якщо оновлення даних буде проходити саме через кабінет військовозобов'язаного, то така особа у подальшому зможе навіть вибрати, коли їй зручно буде пройти ВЛК, тобто дату та час. Не знаю, чи буде це реалізовано на практиці, но ТЦК про це обіцяють. А от якщо, скажімо, людина оновила свої дані 24.02.2002 року або там рік назад, півроку тому, чи треба їй знову їх оновлювати? Дивіться, це буде все ж таки залежати від того, чи наявні ці дані в цих електронних реєстрах. Тобто працівники ТЦК наразі вони мають доступ до цієї електронної бази, що вони там що в них є оберіг до цього електронного реєстру. Вони зможуть при перевірці військово-облікових документів перевіряти дані зі своїми обліками. Якщо в цих електронних базах, якщо всі дані вони там відповідають дійсності, якщо вони там є актуальними, якщо до цього ви повідомили, ці дані були внесені, то працівник ТЦК скаже, що в нього там є відповідно всі дані, немає необхідності наново це оновлювати. Якщо ці дані будуть не відповідати, якщо вони будуть не актуальні, то я так розумію, що на теперішній час відповідно до закону буде виписана повістка і особа з'явиться вже і оновить тоді дані наново. Пане Романе, що, власне, буде після того, як величезна кількість людей по всій Україні, а це мільйони чоловіків призовного віку, оновлять свої військово-облікові дані? Почнеться більш жорстка мобілізація чи якесь тотальне вручення повісток? До чого готуватися людям, до яких дій з боку ТЦК? Я розумію, що ви особисто не можете це передбачити, і все ж, які прогнози можуть бути? Ну дивіться, ну по-перше, цей закон він необхідний для того, щоб не мобілізували усіх підряд, щоб ТЦК, по-перше, розуміло, які взагалі, ну скажімо так, людський ресурс є, які є особи, з якою освітою, для того, щоб, ну, по-перше, можна було мобілізувати саме тих фахових спеціалістів, які потребують військо, для того, щоб ми могли розуміти, яка їх ступень придатності, оскільки ну, немає необхідності, наприклад, мобілізувати значну кількість осіб, які не можуть виконувати обов'язки саме на лінії зіткнення і брати участь у бойових діях. Я все ж таки вважаю, що якщо більшість осіб оновить свої дані, якщо будуть актуальні дані відносно осіб, які можуть проходити військову службу, то ТЦК буде більш ретельно мобілізувати людей, які необхідні в даний конкретний час. І це, скажімо так, буде певна вибірковість, так? Буде певна вибірковість, і це надасть можливість не всіх підряд мобілізувати до армії і надавати можливість, щоб особі, які не потрібні на теперішній час в нашому війську, щоб вони могли вільно пересуватись країною, не боятись того, що вони там десь будуть, як ми бачимо репортажі, там десь їх затримують, відвезуть там якийсь там ТЦК в іншій області і мобілізують, ну, можливо, з певними порушеннями. Тобто це вже дасть розуміння громадянам, що ви вже оновили свої дані, ви на теперішній час не потрібні країні, ви можете вільно пересуватись, вільно працювати. Якщо буде у вас необхідність, вас вже викликають і мобілізують відповідно до чинного законодавства. Новий закон про посилення мобілізації запроваджує ще один документ, ви вже про нього згадали, це вимога. От хотілося б розібратися, у чому різниця між повісткою та вимогою? Ну, дивіться, цей документ він необхідний для того, щоб потім реалізувати заходи саме примусу. Тобто його не було передбачено в минулій редакції. Ця вимога вона надсилається з метою усунення саме порушення громадянином вимог чинного законодавства. Тобто у вимозі вказується, що особа повинна прибути до певного органу ТЦК, чому вона повинна прибути, що саме вона порушила, з якою метою ця вимога надсилається, терміни, коли вона повинна прибути, місце, куди вона повинна прибути. І якщо вже на цю вимогу особа
не прибуде, вже будуть вживатися заходи саме примусу, розшуку так званого. Крім того, як я вже казав, може бути особа притягнута до адміністративної відповідальності. Якщо декілька буде таких штрафів, то вже буде розглядатись питання щодо саме кримінальної відповідальності. Тобто вимога, вона вже буде органам ТЦК і, можливо, органам досудового розслідування підтверджувати той факт, що особа злісно ухиляється від виконання свого обов'язку щодо захисту країни або оновлення даних. Наскільки можуть змінитися штрафи? Штрафи будуть від 17 тисяч до 25 тисяч гривень 500. Розмір штрафу він буде вирішуватись особою, що його накладається, відповідно начальник органу ТЦК. Окрім того, якщо цей штраф не буде сплачений вчасно, а на це відводиться 15 днів, якщо цей штраф не буде сплачено, він направляється для примусового стягнення органами державної виконавчої служби. І державний виконавець вже проводить стягнення вказаного штрафу у подвійному розмірі. І крім того, що має право стягувати виконавчий збір, вживати заходи примусу в вигляді арешту рахунків, заборони виїзду за кордон та інші заходи, передбачені законом України про виконавче провадження. До речі, якщо вже заговорили про заходи впливу на тих людей, які ухиляються від військової служби, якщо згадати перше читання закону, то там були дуже критичні норми, і це викликало багато обурень і дискусій у суспільстві. Зокрема, йшлося про обмеження володіння транспортних засобів і навіть блокування рахунків. Тоді ці норми назвали такими, які суперечать найбільше так правам людей. От що маємо зараз і які саме права людей можуть бути обмежені? На теперішній час ми маємо лише те, що із усіх цих заходів впливу залишилось лише один, те, що ТЦК мають право подавати відповідно позовну заяву про обмеження права керування транспортним засобом. Знову ж таки, це обмеження стосується саме права керування. Це не значить, що вказана транспортна автівку забирають. Да, це не значить, що вказана автівка буде вилучена. І дуже багато було з цього приводу звернень та консультацій. Люди вважали, що саме цей транспортний засіб буде вилучений, якимось чином реалізований. Я багато... Ще й писали, що направлять в зону бойових дій. Так, я роз'яснював, що це не так, що буде обмеження лише на право керування транспортним засобом. Окрім того, я звертаю увагу, що все ж таки таке обмеження буде відбуватися у дуже складний спосіб, і законодавцем на теперішній час реалізований найбільш сприятливий для держави спосіб, а саме стягнення штрафу з особи, яка ухиляється. Тобто законодавець пішов тим шляхом, щоб просто накладати штрафи, а не просто, щоб вилучати якесь там майно або перешкоджати працювати особі шляхом арешту рахунків, щоб вона не могла, наприклад, отримувати якийсь доход. Буде реалізовано це шляхом накладання штрафів. Щодо арешту рахунків, щодо заборони на виїзд за кордон, це може там бути реалізовано саме державним виконавцем на підставі несплати цього штрафу у порядку закону України про виконавче провадження. Як це вже відбувається, наприклад, щодо справ про несплату аліментів. Тобто цей механізм, він вже реалізований, він вже довго працює, він вже себе проявив позитивним чином для держави. Наступне питання. От згідно нового закону, хто може отримати відстрочку від мобілізації? Чи розширився ось цей перелік потенційних отримувачів відстрочки, якщо можна так сказати, чи навпаки скоротився? Ну, не можна сказати, що він певним чином скоротився чи розширився, тому що він трохи був змінений. Насамперед, було надана можливість відстрочки особам, у яких, наприклад, немає батьків, але є на отриманні бабуся або тітка, тобто родичі там другого ступеня спорідненості. Окрім того, було розширено відстрочка до осіб, які є родичами Героїв України, які отримали вказану відзнаку внаслідок Революції Гідності. Знову ж таки, було звужено перелік осіб, яким надається відстрочка, з переліку тих осіб, які здійснюють опіку або надають постійний догляд, або які мають членів сім'ї інвалідів. Тобто у разі таких обставин надання відстрочки може бути лише одному військовозобов'язаному. Наприклад, якщо у сім'ї мається батько та син, то відстрочка буде надаватись лише одному військовозобов'язаному, інший не буде мати такої відстрочки.
Окрім того, якщо до змін у законодавство було впроваджено, що надання відстрочки відбувається відповідно до чинного законодавства, тобто особа вже мала таку відстрочку, якщо мала відповідні життєві обставини, тобто жінку-інваліда, наприклад, так, вона вже мала автоматично цю відстрочку, то на теперішній час підстави отримання та оформлення цієї відстрочки відбуваються органами ТЦК. Тобто органи ТЦК ще будуть перевіряти, чи дійсно особа має такі підстави, чи дійсно там всі документи відповідають чинному законодавству, чи не є вони там підробленими. Окрім того, передбачено, що внесення таких відомостей до електронних баз, щоб інші працівники ТЦК при перевірці документів вже бачили, що особа має певну відстрочку. Таким чином, можна сказати, що усунуто все ж таки певні моменти, коли три військовозобов'язаних сина мали автоматичну відстрочку, коли батько або мати були інвалідом. Тобто зараз це може бути хтось один? Хтось один це може бути, так, це вірно. Окрім того, звужено перелік стосовно жінок або там чоловіків, відповідно військовозобов'язаних, які з інвалідністю, які можуть мати відстрочку. Це звужено перелік стосовно осіб, які мають третю групу інвалідності. Там встановлено, що третя група інвалідності не тільки вона повинна бути, а повинна ще бути інвалідність пов'язана з онкологією або відсутністю якоїсь там кінцівки, або пов'язана з паралічем. Тобто є певні вимоги до осіб з третьої групи інвалідності. Окрім того, ще щодо відстрочки, усунуто можливість ухилятись шляхом вступу до вищого навчального закладу для того, щоб здобувати другу освіту, якщо ви вже маєте вищу освіту, або освіту ще нижчою від отриманої. Тобто такі всі колізії, вони були усунуті. Досить таке об'ємне питання. Так. У нас назбиралося багато запитань від наших глядачів, деякі так. З них ми вам озвучимо і покажемо. Угу. Перше запитання. Інвалідність дружини може бути підставою для відстрочки. Це те, що ви вже згадали, так? Так, звісно, інвалідність може бути підставою для відстрочки. Інвалідність першої та другої групи є беззаперечною підставою для відстрочки. Щодо інвалідності третьої групи, то необхідно дивитися, яке там саме є захворювання. І в залежності від захворювання, відповідно до якого надано ступень інвалідності, вже буде ТЦК вирішувати, чи надавати відстрочку, чи ні. Чи підпадає воно під ті критерії, що визначені законом. І наступне запитання від нашого глядача. Чи можуть призвати на військову службу раніше 25-річного віку? Дивіться, на військову службу призвати можуть, але є ще певні відмінності. Мобілізувати таку особу раніше 25-річного віку не можуть. Передбачено базову військову підготовку, яка буде ще реалізовуватись, і будуть прийматися додаткові нормативно-правові акти, яким чином це буде відбуватись. Окрім того, особа молодша 25-річного віку, вона має право укласти контракт зі Збройними силами України та добровільно піти до лав Збройних сил України. Дякую вам за відповідь. І ще одне запитання встигаємо обговорити. Несплата аліментів батьком трьох дітей – це привід до мобілізації? Так, звісно, на теперішній час несплата аліментів є такою підставою, що ТЦК не буде надавати відстрочку такій особі. І все ж таки, як я вже наголошував, що ТЦК буде перевіряти підстави для надання відстрочки. І знову ж таки, якщо батько трьох дітей навіть якщо немає вимоги, що він сплачує вказані аліменти, ТЦК, я так розумію, буде перевіряти, чи є він платником аліментів або ні взагалі. Тобто будуть надаватися відповідні запити для того, щоб вирішувати питання і перевіряти підстави такої відстрочки. Але якщо батько трьох дітей має заборгованість, така відстрочка йому надаватись не буде. Дякую вам за відповідь. І ще одне таке питання у мене виникло. От звільнення з військової служби. Хто зараз на це має право і чи змінилося щось у зв'язку з новим законом про мобілізацію? Так, з новим законом змінилось те, що на теперішній час беззаперечно інваліди мають право написати рапорт і звільнитись незалежно від того, чи придатні вони для подальшого проходження служби. Знову ж таки, змінилось стосовно військовослужбовців, це їх гарантії щодо отримання певних там грошових коштів. Суттєво і сильно це не змінилось стосовно звільнення з військової служби. Тобто, знову ж таки, військовослужбовець за наявності певних обставин подає рапорт, цей рапорт перевіряється, обставини для звільнення перевіряються. Якщо вони є законними та належними, то особа звільняється з військової служби. Це було на практиці, дійсно особи звільняються, перевіряються ці обставини, дійсно ТЦК надає певні запити, тобто дійсно воно все працює, особи звільняються.
Кого зараз і за яких обставин працівники поліції можуть затримувати і доставляти до відділку або до ТЦК? Як це взагалі відбувається? От з новим законом, чи з'явилися у працівників правоохоронних органів нові повноваження та механізми? Скажімо так, не з'явились нові, уточнено більш ретельно повноваження, що вже в них були надані. Тобто законом прямо передбачено, що вони мають право перевіряти військово-облікові документи. Тобто працівник поліції має право вас вимагати, щоб ви надали йому військово-обліковий документ, і ви повинні його носити із собою. Якщо працівник поліції перевіряє якісь відомості, і він бачить, що ви перебуваєте в базах поліції як особа, яка не виконала відповідні вимоги, тобто в так званому розшуку, працівник поліції має право вас затримати на підставі того, що є підстава вважати, що ви вчинили адміністративне правопорушення, але працівник поліції, по-перше, він не має права складати такий протокол, саме протокол про вчинення адміністративного правопорушення, оскільки це все ж таки прерогатива ТЦК та СП. Працівник поліції зобов'язаний повідомити Центр безоплатної правової допомоги про те, що він здійснює затримання особи, для того, щоб Центр надав йому адвоката за призначенням від держави. І працівник поліції зобов'язаний скласти відповідний протокол затримання. Після цього особа може бути доставлена або до підрозділу поліції, або до органу ТЦК, який, скажімо так, ініціював такий так званий розшук. Ну, це щоб було зрозуміло, оскільки це не зовсім розшук, це в базі поліції є інформація, що особа не виконала вимоги відповідно до закону України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку та не з'явилась за повістку або за розпорядженням, якщо це було направлено на підприємство. Нормально, і останнє запитання, якщо можна коротенько, от на вашу думку, яке законодавче рішення наразі є доцільним і логічним? Як на державному рівні посилити мобілізаційні процеси, бо ми розуміємо, що це дійсно зараз дуже важливо для наближення нашої перемоги. І от як зробити так, щоб мотивувати людей йти у військо, але щоб це було прийнятно і зручно всім? Дивіться, на теперішній час вже державою було опробовано певні механізми в дії щодо опитувань. На моє переконання, було б доцільно провести певне опитування через застосунок Дія щодо саме економічної мобілізації. Тобто зробити, щоб особи, які там заробляють певні кошти, вони могли сплачувати кожного місяця певну суму, можливо, це там сума буде 40 тисяч гривень або 50 тисяч гривень, і щоб такі особи могли мати певну бронь. Але якщо таке ввести, то відповідно підняти нашим військовим, нашим героям, підняти відповідну заробітну плату, грошове отримання, щоб вони могли... Щоб це не виглядало так, як наче відкупився від армії. Так? Ну дивіться, наприклад, в армії США, як вже і казали, що одного військового службовця отримують 10 платників податків. І я так розумію, якщо підняти певне грошове забезпечення, це буде мотивувати осіб саме йти добровільно до лав Збройних сил України. Тобто ми бачимо, що це дієвий механізм для того, щоб особи, знову ж таки, добровільно йшли та виконували свій обов'язок. Ну, знову ж таки, я вже кажу, що можна провести відповідне опитування, якщо люди будуть проти, то не впроваджувати такий механізм. Дякую вам за відповіді. Дякую. Вичерпні. Наостанок хочу запропонувати вам бліц, рубрика Дякую. Коротких запитань-відповідей. Починаємо прямо зараз. Пане Романе, чи оновили ви військово-облікові дані, чи плануєте це зробити найближчим часом? Так, я планую оновити свої дані, відповідно до закону я зобов'язаний це зробити, але оскільки дуже багато питань виникає у клієнтів щодо механізму оновлення, я хочу спробувати саме електронний кабінет військовозобов'язаного, коли він належним чином буде працювати, я спробую зробити це саме через нього. Знаю, що ви переселенець Донецької області, так. Звідки саме, де народилися, виросли і коли переїхали до Дніпра? Я народився у Краматорському районі, це маленьке там місто Дружківко. Зараз там тривають бойові дії. Вказане місце є прифронтовим, дуже багато військовослужбовців його зараз захищають. Велика шана і дяка їм за це. Що ще можна? Переїхали з початку повномасштабного вторгнення. Після початку повномасштабної війни вимушений був переїхати із сім'єю. Надаю зараз також допомогу, у тому числі військовослужбовцям, їжу і до міста, і до зони бойових дій, оскільки дійсно є така потреба надавати хлопцям правову допомогу, в тому числі щодо оформлення певних документів, пов'язаних із пораненням, пов'язаних із реалізацією інших певних прав, як саме військовослужбовців. Тому
Знаю, що ви 5 років працювали в поліції. Які саме завдання виконували? І от чим цінний для вас цей досвід роботи в правоохоронних органах? Ну, я працював в такому відділі поліції, який займався обслуговуванням території, наближеної до зони бойових дій. І безпосередньо я бачив на той час, як під час ООС та АТО відбувалися там бойові дії, я бачив, яким чином відбувається там захист держави, які, можливо, маються порушення прав військовослужбовців, яким чином відбувається притягнення до кримінальної відповідальності військовослужбовців. І цей досвід на теперішній час є дуже цінним при наданні саме захисту прав та інтересів військовослужбовців та осіб, які постраждали від збройних конфліктів, оскільки дійсно там є певні особливості, певна специфіка щодо подання документів, щодо організації та здійснення захисту, є певні особливості щодо подання певних запитів, отримання певних документів. І це зараз дуже активно використовується при наданні правової допомоги. Чому у професійній діяльності вирішили займатися саме справами військових? Ну, дивіться, через те, що я розпочинав свою діяльність саме, скажімо так, у зоні бойових дій, тобто в тому місці, що було наближено зони бойових дій, дуже часто до мене звертались за правовою допомогою саме військовослужбовці при оформленні певних пільг, при розв'язанні інших питань, пов'язаних зі службою, тобто це були там певні судові процеси щодо отримання там певних виплат, наприклад, або щодо оскарження певних дій. І таким чином вже мається і був певний досвід до початку повномасштабного вторгнення, тому, скажімо так, я просто продовжую робити те, що я робив до цього і до початку війни. Дякую вам, пане Романе, за цей бліц, за цю розмову. Я нагадаю, сьогодні в гостях у студії був адвокат Роман Ухов. Говорили ми про новий закон про мобілізацію, який вступив в силу 18 травня. Дякуємо, що нас дивилися. До зустрічі у наступних випусках.